Івану Бурчуку назавжди залишиться 19. Водія, під колесами авто якого загинув юнак, засудили до 7 років тюрми. Ми погодилися з цим рішенням суду. Вирішив суд, значить, так. Тільки от Франів не погодився, і його адвокати, вони подали на апеляцію, кажуть, що є процесуальні порушення, так, можливо, дійсно там були якісь опески, якийсь людський фактор. Ну, це суті не міняє. Хочу, щоб повернули суд на, ну, по-новому. Та жахлива аварія, яка розділила життя її учасників на до і після, трапилася на початку жовтня 2017-го. Минуло вже більше року з того часу, як, нагадаю коротко, в ніч з 8 на 9 жовтня автомобіль, керований Франівим Сергієм, який, повертаючись з весілля і будучи в стані алкогольного сп'яніння, на шаленій швидкості збив тоді молодого хлопця Бурчука Романа. Вже 14 місяць я живу тільки судами. Втратив вже кілограм 15. Дружина моя взагалі зараз важить 40 кілограм. Мати моя, батько, теща постаріли за цей рік більше як на 10 років. Самі розумієте, це був мій єдиний син. 31-річного обвинуваченого Сергія Франєва переконує, її син не заслуговує на стільки років тюрми, оскільки це нещасний випадок. Він їхав і обминав машини, а вони ззаду машин, їх багато, чоловік було дуже. Були хлопці нетверезі, з нашого села були, бо він прийшов, хлопчина, до мене і все розказав. Пішов, сказав адвокатам, а побоявся, що воєнкомат визивали, і він не хотів йти свідчити, поїхав на роботу і не просвідчив хлопчина. Ніхто не свідчив з нашої сторони. Він не міг уникнути аварії. Був тверезий хлопчина, він мене не п'є, в мене одинаковий. Він сказав: мамо, я буду сидіти, засудили мене, коли вже борше, скорше засудили, бо дуже багато здоров'я йде. Втім, саме Сергій Франів і оскаржує рішення першої інстанції. Родичі ж загиблого нагадують, від швидкості, із якою їхав тоді обвинувачений, від удару бетонна електроопора переламалася на три частини. Ми нічого не скривали. Проведена суд медекспертиза. Загиблий Роман повернувся з хлопцями після футбольного матчу, де вони перебували в барі. Це встановлено в результаті судового засідання. В його крові було 1,2 проміле алкоголю, що відповідає легкій ступені алкогольного сп'яніння. Тепер щодо Франєва. Він був в стані алкогольного сп'яніння. І на кінець останнє. Після вчинення дорожньо-транспортної пригоди він тікає з місця і з'являється в органи поліції через 33 години. Мама ж Сергія Франєва обурюється і через встановлену судом грошову компенсацію у розмірі 300 тисяч гривень, яку треба сплатити потерпілим. Він подав ще на мільйон навіть, а в мене гроші де? Я пенсіонерка, чоловік помер 4 роки, назичила гроші на адвокатів. Кажу, бо мушу заплатити адвоката, бо з адвокатами що зробили, що хотіли. Я заявляв в суді і ще раз хочу заявити от перед телеканалом, що ці всі гроші, якщо суд присудить, я віддаю на благочинність. Мені не потрібно його грошей. Сьогодні апеляційну скаргу розглядати навіть не починали. Суд спершу взявся за вирішення питання щодо запобіжного заходу, термін якого закінчувався. Адвокати просили менш суворий, а саме домашній арешт. Втім, колегія суддів клопотання захисників не задовольнила і залишила обвинуваченого у СІЗО. Слухати ж справу по суті мають 6 грудня об 11 годині в Тернопільському апеляційному суді.